режиму і знищення цієї форми правління, яка сьогодні 20 років назад і 20 років далі вперед готова далі воювати і приносити зло і війну не тільки на території України. Тобто я буду планувати диверсійну роботу на території Росії, яка має призвести до ліквідації Кадирова, Путіна і всіх решт. Я цим буду займатися. Я розумію, що це країна, Україна цього напевно не зробить, і ніхто цього не зрозуміє. Но я для себе особисто цю ціль поставив, мотивуючи себе тим, що я половину телефонної книги «Похорони уже». І якби кінця, краю цьому не бачу. Розумію, що треба їх бити зсередини і послаблювати, а допомагати Європі таким чином і Америці санкціями дожимати, руйнувати їх до кінця. Війна має закінчитись тоді, коли для мене, коли в нас будуть повернуті наші території: Крим, Донецьк і Луганськ. А коли це буде, яким чином? Чи це буде військовим чином, чи це буде політична домовленість, мені сказати про це важко. Зважати на людей, які є на тій території окуповані, що в них щось зміниться і вони допоможуть повернутись цим територіям на в лоно України, мені не приходиться. Це є маса людей, яка це ні про що. Шановні колеги, вони будуть терпіти до останнього, які гмовлять, гвалтують, їдять протухше м'ясо по ціні втридорога, протухші яйця, могли б казати «Русський мір», «Імперія». От вони хто є, я це відчував, я брав полоненого один раз в Донецькому аеропорту. 28 років йому, ми його взяли, прострелили йому ноги, і він впав на коліна, розірвав носові, каже: «Мой дід з фашистами воював, стріляйте мене в роди, бандеровці». І от і вмер Валера, помер, потім кров устік. Як з ними? Що вони дивилися, який телевізор, де вони, в якому просторі вони виховувалися, які вчителі в школі, в університеті викладачі йому викладали, про що вони з ним говорили, мені важко сказати. Вони сьогодні в Харкові голосують в один тур за Кернеса, вони сьогодні в Малюпі обирають опозиційний блок, вони сьогодні в Запоріжжі обирають, в Одесі обирають. Будуть мати, скоро війна послухає, вона дуже близько вже. Шановні колеги,